Допоможіть врятувати життя. Руслан Чугуєв з дитинства займався спортом – греко-римською боротьбою. Допоки в 22-річного хлопця не виявили лімфому Ходжкіна з нодулярним склерозом 4-ї стадії. Простими словами, злоякісна пухлина уразила лімфатичну систему Руслана. Численні курси хіміотерапії результатів не дали. Стався рецидив. Наразі юнак потребує термінового і довготривалого лікування курсів хіміотерапії з аутологічною трансплантацією стовбурових клітин. Сімейні заощадження вже вичерпані. Родина хлопця просить про допомогу. Контакти та банківські реквізити бачите на ваших екранах.